Пане Константине, слава Україні! Героям слава, вітаю вас, вітаю глядачів «Еспресо». Розкажіть, будь ласка, як у вас зараз? От просто от вихідні, субота, неділя, запорізький напрямок на тій ділянці, де вам все видно, чути, як це виглядає? І кажуть, що вже от не тільки вояки, а й бройна техніка Збройних сил України настільки далеко пройшла, що проминула останню лінію оборони. Ну, хто каже, він, мабуть, там побував на тій лінії оборони. Тому я можу питаємо сказати, вас, так. Я можу лише сказати те, що бачать наші хлопці свободі. Да, йде певне просування, пересування, але під сумасшедшим артилерійським і авіаційним вогнем російських окупантів. Дуже складно долати під ці захисні споруди, окопи, траншеї, росіяни постійно намагаються загнати наші певні ловушки і потім накривають артилерію, але тим не менше, за рахунок дуже грамотної тактики і, як би так сказати, правильніше, командної роботи і арти, і нашої авіації, і розвідників, і бронетехніки, а насамперед штурмової піхоти, вдається брати під контроль певні ділянки важливі росіянам, ламати логістику. Але тобто дається дуже важко, дуже повільно і подекуди дуже важкою ціною. А можемо просити про подробиці з-під Вербового? Так, пам'ятаємо, що вже останні тижні там було напружено і гаряче. Навіть певний час просили нас не згадувати, не розпитувати. Чи зараз можемо вже говорити? Ну, росіяни там вчепилися дуже міцно, і вони використовують особливості рельєфу. Там кожен, хто хоче, може по карті побачити, поки вони її отримають. Але там ідуть дуже важкі бої постійно, їхня авіація працює без перестанку. От, власне, ви згадуєте вже вдруге про авіацію, ми теж дивимося з їхнього боку, вони теж говорять про посилення на південному напрямку саме оцієї тактичної прифронтової авіації. Вони просто наситили там і частіше літають, чи просто бракує нам проти повітряних, скажімо так, переносних засобів? Ну, як, скажімо так, є чим відповідати на цю тактичну авіацію? Чи вони стараються діяти на відстані керованими бомбами? Ну, паритету в авіації у нас тут немає, треба казати відверто. Вони раніше дуже нахабно все поводили, зараз, так як наші вже наловчилися працювати по їхній авіації, то вони використовують ці бомби, які скидають там за 60-70 кілометрів від лінії зіткнення, для того, щоб зберегти свою авіацію. Тобто до вас вони не летять? Ну, скажу так, якщо літаки не летять. А гелікоптерами вони працюють прямо на лінії зіткнення? Так, да, вони гелікоптерами полюють за нашою технікою. У них десь, дивіться, а якщо авіація, літаки, маю на увазі, вони більше працюють по лінії зіткнення і по інфраструктурі, яка, грубо кажучи, там знаходиться на нашій стороні, то гелікоптери у них, ну, відсотків десь 95 працюють виключно за нашою технікою, полюють. Пане Костянтине, Токмак, так, ми розуміємо стратегічне значення цього населеного пункту і що це одна із найближчих цілей, якщо йдеться про запорізький напрямок. Чи крім оцих всіх формувань російських, їхньої техніки, бронетехніки, їхньої авіації, географічно, власне, є якісь додаткові перешкоди, є якісь нюанси, які ускладнять процес, ускладнять роботу Збройним силам України, на які треба зважати зараз? Ну, довкола Токмака багато їхньої техніки стоїть, всяких там, починаючи від звичайних кулеметів і до зенітних розрахунків протиповітряної, протиракетної оборони, танчика вони там натикали. Вони будуть за нього чіплятися, тому що це і логістичний, і військовий, і медичний для них центр, і транзитний, тому що всі запорожці до повномасштабної війни, ну, не всі, ну, велика частина, я ж кажу, теж відсотків, може, 80-90, через Токмак їздили на українське Азовське море влітку відпочивати.
А як загалом, до речі, до вас, до побратимів ваших ставиться місцеве населення, якщо воно, якщо ви з ним маєте можливість десь стикатися? Ми мали багато історій прифронтових із Східного фронту, там дуже двоякі враження від абсолютного сприйняття і до повної ждунів ватного руського міра. Як на вашому напрямку? Повний вінегрет. Є ті, хто підтримують українську армію. Є такі ні риба, ні м'ясо, їм би все одно хто є. А є такі відверто упораті ждуни, якби, які чекають. Ну, це здебільшого люди такі 70+, які там Совєтський Союз, ковбаса по 2,20, безплатна путівка на морі. Якби. Але я хочу сказати не тільки в прифронтових громадах. В Запоріжжі теж повно людей, які, м'яко кажучи, не зовсім про українську позицію тримають. Так що тут є де попрацювати спеціальним службам. Тобто це не змінили ні обстріли, ні ракети, ні шахеди, ні бомби, нічого не змінили в цій категорії запорізьких ватанів? Я думаю, що їх уже нічого не змінить, там, хіба що їх десь там завалять в подворотні, і вони не будуть більше поширити свою пропаганду. Ну, люди дивляться російське телебачення, російські читають всякі пабліки, ностальгірують. Ну і плюс ми ж, там може ще якась є російська агентурна ФСБшна гра. Є ж, ну, треба знову ж таки, але якщо і казати для об'єктивності, то і проукраїнської такої пропаганди, інформаційної політики дуже бракує по багатьох аспектах. Я можу приклад навести. Ми колись пару років тому дивувалися щиро, що обласна рада не може виділити 30 тисяч гривень на оновлення меморіальних куточків пам'яті загиблим запорожцям в тих же самих навчальних закладах або в музеях. Нам чиновники на 2-3 сторінках присилали відписки, відмазки, чому вони цього не можуть зробити. Тобто тут не тільки російська пропаганда грає, тут ще й українська влада утильгає на обидві ноги в плані там пропаганди проукраїнської, меморіалізації наших героїв і такої хорошої патріотичної інформаційної роз'яснювальної роботи. І на завершення тоді, ви вже це, власне, згадали, але просто хочеться зрозуміти, ну, ми пам'ятаємо події в Запоріжжі, коли вата отримала і місто не перетворилось на Запорізьку Народну Республіку за лекалами ЛНР, ДНР. Та, але в цьому випадку ми теж звертали увагу на дуже велику специфіку. В місті дуже активними і агресивними була Московська церква, ну, то, що ОПЦ, МП, то, і крім бойових попів і архієпископів, там ще були ряжені і казачки. Ну, одним словом, агітура там була. Як вони себе зараз проявляють? Публічно ніяк.